Меломан вітає шанувальників музики, гість нашої програми «Скрипаль», учасник «Ту Віолінс», а також міжнародного проєкту «Jazz UA» Ілля Бондаренко. Дуже приємно. Скажи, от коли ти вперше взяв в руки скрипку, про що ти тоді мріяв? Чесно кажучи, ні про що. Я думав про те, як піти скоріше додому. Тому що перший раз у руку скрипку я взяв тільки в 6 років. І це було не з мого бажання. Тому що моя мама одного разу попала на концерт учнів мого вчителя Андрія Вікторовича Малахова. І тоді її дуже вразило гра цих учнів. І вона вирішила, що я мушу навчатися у класі Андрія Вікторовича. Мені тоді було 3 роки. Вона дождалася 3 роки, поки я трішки підріс, і привела мене до класу Андрія Вікторовича. І тоді я перший раз у руки взяв скрипку і, чесно кажучи, не думав ще тоді не про що. А от зараз що мама каже? А, синку, якби мене не послухав, цього б не було. Ну так не каже, але я розумію це також, тому що на першому етапі це було дуже неприємно і для мене, і для неї, тому що вона на мене тоді дуже витрачала і часу багато, і сил. І дуже багато працювала зі мною, щоб я зрозумів, що це мені потрібно, і що я не правий. І так, пройшло десь роки 4, і я почав розуміти, що скрипка – це мій інструмент, і вже сам почав працювати і з ним, і з вчителем, і по-іншому ставитися до всього цього музичного процесу. Коли тобі було 8 років, ти вперше поїхав на гастролі з дорослими професійними музикантами. Що це були за гастролі? Це були різдвові гастролі в Італію. І я тоді був наймолодшим в класі Андрія Вікторовича. Мені було 8 років, як ви сказали, а іншим учням було десь років 12, 13, 14, десь так. І мені було дуже некомфортно з ними, тому що, ну, ви самі розумієте, що 8 років і 14 років – це дуже різні етапи в житті дитини. І розуміти один одного, маючи такий вік, дуже складно. Але мені пощастило, що на цих гастролях я зустрів дівчинку, якій було також 8 років, і ім'я Тетяна Жмендак. І тоді це була єдина, на моє щастя, людина, з якою я міг спілкуватися як на одному рівні. І потім ми приїхали до Києва, і Тетяна тоді займалася флейтою, і вона вирішила приєднатися також до нашого класу, скрипкового класу, і почала свою музичну кар'єру з дуету зі мною. І так і виник цей дует? Так виник цей дует. Thank you.
Наскільки я знаю, він зараз в цьому ж складі ж не існує. Так, в цьому складі а він яка не існує. Причина? Причина дуже проста, те, що на якомусь етапі люди розуміють, що в них є якісь інші цілі в житті, в музичному житті, інші погляди на життя. Ну і наші шляхи трошки розійшлися, і я хотів займатися більш тим, чим займаюся зараз, а вона хотіла чогось іншого, чого я не розумів і не розумів мій педагог, і саме тому ми розійшлися. Назва ж залишилась, так? Назва залишилась. Залишилась, так. А вже як такого дуету ж... Як такого дуету ще нема, тому що ми не змінювали назву саме тому, що ми плануємо у майбутньому працювати разом з іншими скрипалями у світі. У нас є програма для двох скрипок і джазового тріо, і не тільки для джазового тріо, тому що ми дуже багато років грали удвох, і тому ми зараз шукаємо дуже гарного скрипаля, з яким можна було б співпрацювати. Ти граєш різноманітну музику, і класичну, там і сучасну, і щось там з електронікою пов'язана, так. І, зокрема, граєш джаз. Тобі всього-навсього 16 років. Ну, так. Як давно ти захопився джазом? Саме джазом? Саме джазом я захопився десь у 12-му році. Я тоді ще не знав, що таке джаз, і я тоді ще не зустрів Наталю Лебедєву. І одного разу я потрапив на джазовий український фестиваль «Окешкін джаз», і я побачив вперше цю жінку, і побачив, як малі діти грають джаз, і що вона керує їми. І моєму вчителю дуже захотілося спробувати, як це – грати джаз, тому що мені тоді було років 10, так, мабуть, 10 років. І ми вирішили попрацювати з Наталією Лебедєвою, і ми тоді ще не знали, що це виліться у такий великий проект, як зараз. Дякую їй дуже за це, що вона дуже доброзичливо до нас поставилася, тому що ми тоді виглядали як некультурні люди, тому що ми тоді ще, не розуміючи добре, що таке джаз, почали розмовляти з нею, як ніби, що ми вже маємо свій проект і що нам вже треба свій проект, а ми ще нічого не вміємо у джазі. Ну, тобто це було таке спочатку трошки нерозуміння один одного, але потім років через 2-3 вже я почав серйозніше до цього ставитися і розуміти це більше, і мій вчитель також. Ну і Наташа почала працювати з нами вже дуже багато і розуміти, що зі мною можна зробити щось цікаве. Дякую їй за це. Ще раз я повернусь до твого віку, 16 років, і Ілля вже може з гордістю розповідати, що він виступав, зокрема, у Білому домі, в Карнегі-Холл виступав, також виступав на балу принца Гаррі в Лондоні. Гастролював в Японії, там, в Великобританії, так. Ну і в Аргентині. І в Аргентині, так. Я б сказав так, стрімкі такі, знаєш. Знаю, трошки. А що далі? Вже ж що далі? Багато чого ж ти досяг. І тільки тобі 16 років. Я б не сказав, що дуже багато всього я досяг. Дорослі музиканти, вони можуть тільки мріяти, щоб грати в Білому просто домі чи Карнегі. Якщо б мене зараз не було моїх менеджерів, то я б зараз не досяг того, що я маю. Тому що яким би ні був гарний музикант, який б в нього не був гарний педагог, то якщо в нього нема гарного менеджера, то
він не зможе розвити себе, щоб про нього дізнавалися інші люди за кордоном та і в його країні. Тому менеджер, гарний менеджер – це дуже важливо для кожного музиканта. І я вважаю, що зараз те, що я вже, де ми вже зіграли і були, і чого я зараз досяг, це тільки початок. І я сподіваюся у майбутньому розвивати як музикант, як скрипаль і грати різні стилі, програми. Це одна з наших головних задач, які ми стараємось виконувати. Бо зараз джаз, бо зараз ми дуже сильно працюємо з джазом. Дуже цього у нас були проекти у барочному стилі. Ми їздили на конкурс імені Бібера в Австрію і там презентували наш проект барочної музики. Також до цього я граю і багато класичних творів, просто класичних творів, і також дуже люблю і музику 20-го століття, таких композиторів, як Шостакович, Шонберг, Шнітке, і до того ж я і сам музику пишу. Тому діапазон, куди можна йти далі і де розвиватися, дуже великий. І тому може зараз ви зрозумієте, що це тільки початок і ще хочеться дуже багато. Ти написав музику, присвячену подіям на Сході. Так. От скажи, що ти відчував? Ти ж молода, юна ще людина. І як ти можеш бачити це в музичному плані, ці події? Ну, просто ці події також торкнулися дуже сильно мене, тому що я сам народився в Донецьку і приїхав до Києва, коли мені було 3 роки. А от моя бабуся і дідусь та більша частина моєї родини, вона зараз знаходилася, крім бабусі і дідуся, тому що вони вже у нас в Києві приїхали. Дуже приємно, що вони зараз зі мною в Києві мене підтримують. Але, на жаль, більша частина моєї родини знаходиться на Сході. І тому, як ніхто інший, розумію цих людей, тому що вони зі мною спілкуються, і тому я розумію так і відчуваю цю ситуацію. І єдине через що я можу виразити свої почуття, це музика, і тому я саме використовую її. Окрім проєкту Jazz.ua, ну, джазовий, це суто джазовий проєкт, ще береш участь в інших проєктах з іншими музикантами? Так, наприклад, коли ми приїжджали в Америку і грали в Карнегі Холі, я брав участь у міжнародному молодіжному оркестрі, це був оркестр UFIL. Тоді на цей оркестр був конкурс для студентів зі всього світу, і мені пощастило отримати участь у цьому оркестрі. Ну, ти ще тоді дитиною був, а в оркестрі вже грали молоді. Так, і це було на той час проблема, тому що всі студенти мали можливість брати участь в оркестрі тільки з 18 років. А мені ж тоді не було ще 18, і зараз мені нема 18. Так. Але дякую також моїм менеджерам за те, що вони настояли на цьому, і ми приїхали просто в Америку спочатку як слухачі цього проєкту, але потім ми добіжали до кабінету директора оркестру, і він прослухав те, як ми граємо, і
він сказав, що так, все-таки, не дивлячись на ваш вік, я візьму вас до оркестру, і мені було дуже приємно, і всій нашій команді було дуже приємно, що ми отримали таку можливість. Ну, ти і зараз співпрацюєш з цим оркестром. Це ж був, як він збирався на один період часу, і потім всі музиканти розійшлися після цієї поїздки до Америки. Тобто, в нас було 5 концертів, останній концерт був в Карнегі-холі, і після цього всіх музикантів розпустили. Ну, і це нормально, це такий саме фестивальний оркестр. Ти збираєшся далі навчатися музиці? Так. Ну, як? Мрія є вступити до консерваторії? Так, і до консерваторії, і навчатися у різних вчителів, тому що я можу також сказати, що мені дуже пощастило з моїми вчителями, які в мене зараз, з Андрієм Вікторовичем Малаховим і з Алісою Валерійовною Кобзар, яка навчає мене композиції, сольфеджіо, музичній літературі. Також моїм іншим вчителям, які навчають мене іншим предметам, навіть які не стосуються музики. І я зараз розумію дуже сильно, що вчитель на такому етапі росту, він потрібен дуже сильно всім, не дивлячись на їхню професію. Тобто, якби я не був музикантом, мені все одно потрібен був би вчитель, який працював разом зі мною. Ну що ж, бажаю тобі успіхів і на сцені, і в навчанні, ну і взагалі, щоб все було у тебе тільки добре. А нашим телеглядачам я нагадую, що гостем програми «Меломан» був Ілля Бондаренко, скрипаль-віртуоз. Ну, його ще називають вундеркіндом, коли він був ще маленький скрипаль. До наступної зустрічі в ефірі, всього вам найкращого.
Музика.